Вже кілька днів мешканці мікрорайону Шахтарський спостерігають, як працівники комунального підприємства «Покроск тепломережа» замінюють трубу, через яку подається теплоносії до 6 багатоповерхівок. Чому міняємо? Тому що зимою тут були проблеми у нас. Ми ще зробили шурфовку і прийняли рішення замінити даний трубопровод на нову трубу, щоб зимою не було дуже нам плохо, тому готуємося літом. Минулої зими цей теплопровід показав, що час його експлуатації вже закінчується. Шви, за допомогою яких з'єднувалися труби, почали протікати. А там і до поривів на тепломережі недалеко. Тим паче, що цій трубі вже більше 15 років. Тому комунальники вирішили не гаяти часу та повністю замінити цілий шматок. А це 200 метрів труби діаметром 159 міліметрів. Канали теплосіті, вони для нас не прохідні, вони в латках. Тому витаскується старе. Ложится новое. Мы и так делаем очень экономно. Мы вскрыли только в одном месте и протягиваем до колодца. Мы не перерыли весь двор. А потихонечку, да, естественно, там, где мы проводим работу, мы будем делать благоустройство, как ну, есть правила благоустройства, есть договора, и мы их не нарушаем. Конечно, будем после себя убирать и делать порядок. Комунальникам належить замінити одразу дві труби. Одну, яка подає тепло до осель, іншу, по якій теплоносій повертається до котельні. Роботи досить багато. Поки встигли замінити 120 метрів. Уповільнює процес і те, що було вирішено не перекопувати увесь двір. Заміна труби проводиться з одного місця. Тобто труби під землею проштовхують і з'єднують з комунікаціями у колодязі навпроти. Труба 12-метрова. Сюди привезли, режемо пополам по 6 метрів. И по 6 метров заносим сюда, стыкуемся, сваримся. Сварили сверху, провернули другую сторону, сварили и проталкиваем по лотку туда. Думки, що усі роботи повинні виконуватися вчасно, дотримуються і депутати. Окрім того, обранці громади обіцяють стежити за якістю заміни тепломережі. Ведуться роботи по заміні комунікацій, по підготовці міста до майбутнього отопительного сезону. Радує те, що ці роботи проводяться зарані, щоб потім не в останній момент. І депутатський корпус буде дуже уважно слідити за ходом виконання робіт, щоб наші жителі отримали тепло вовремя і в потрібному якості. Задоволені тим, що комунальники вже розпочали роботи з підготовки до нового опалювального сезону і мешканці багатоповерхівок. Хорошо, что сейчас делают, летом это все, потому что ну, уже зимой будет у нас в квартирах тепло, поэтому хорошо, что не как всегда, тогда, когда проблема уже станет действительно явной, а решают ее заранее. Мне нравится то, что детскую площадку не раскопали, и там можно играть. Ведется сейчас замена труб, я вижу. Надеемся, что зимой этот дом и жители микрорайона будут тепло. Замінити труби тепломережі, а також потім прибрати територію, комунальники планують до кінця цього тижня. І обіцяють, що справно працювати ця ділянка буде наступні 10-15 років.